Здравствуйте, наши дорогие зрители, наши дорогие читатели. Сегодня четверг, не пятница, как мы обычно выходим, но у нас есть уважительная причина. Выходим мы сегодня, потому что уже завтра наши военно-воздушные силы Украины будут отмечать праздник, день рождения, собственно, военно-воздушных сил Украины. Сегодня у нас в гостях Владимир Крыжановский, пресс-секретарь, начальник пресс-центра воздушного командования «Юг», вот если правильно я озвучила вашу должность, который расскажет о том, как обстоят дела сегодня в наших военно-воздушных силах, чем можно гордиться, что хорошего вообще есть. Ну, я думаю, что проблемные вопросы мы затронем тоже в ходе нашей беседы. Так, 15 лет военно-воздушным силам. Почему 15, хотя Украине гораздо больше? Доброго дня ще раз. Ну, хочу нагадати, що День повітряних сил, він, згідно з наказом президента, встановлений в першу неділю серпня. Тобто в цьому році це свято припадає на 4 серпня. Ну і, звичайно, це буде вихідний день. Ну і всі урочисті заходи заплановані на останній день робочого тижня, тобто на п'ятницю, на 2 серпня. І тому о 14:00 у нас буде урочисті збори в Одеському будинку офіцерів, де буде там проводитись нагородження. Ми запросили керівників міста, області, депутатів різних рівнів, тобто усіх колег з інших видів Збройних сил України, тобто будуть у нас і моряки, і Нацгвардія. Ну, 15 років, така почти кругла дата. Да, ну, єдине, що 15 років, чому, власне, 15 так. років повітряних сил? Тому що, згідно з планом реформування Збройних сил України, 15 років тому з'явилася така концепція, що необхідно об'єднати власне авіацію Збройних сил України з протиповітряною обороною. Ага. Раніше ми існували окремо, тобто у нас була окремо від Збройних сил це протиповітряна оборона, окремо від це авіація. І праздники були віддільно, і, да, свята да? відповідно були окремі усіх. Да. І тому 15 років тому з'явився такий новий вид Збройних сил, це повітряні сили. І тому, звичайно, що історія і ми, якби, нащадки двох таких славних військових об'єднань, це 60-й корпус протиповітряної оборони і славетна 5-та повітряна армія. І в, ну, стосовно 5-ї повітряної армії, це єдина армія, в якій на хвилиночку проходили службу такі відомі особи, як два, у нас взагалі тільки два тричі героя Радянського Союзу. От, і Покришкін і Кожедуб, вони проходили служби саме в 5-й повітряній армії. Uh-huh. Тобто і в нас є чим пишатись, та окрім там двох, могло так випасти, що повітряних армій під час Великої Вітчизняної війни було багато, але так сталося, що вони обидва проходили службу саме у нас. От, ну і не враховуючи ще багату кількість двічі героїв та просто героїв, 14 космонавтів, вони також проходили службу тодішніх, ага. да, які от, радянських космонавтів, вони саме от, походили з 5-ї повітряної армії. Тобто і 5-та повітряна армія, і 60-й корпус, це дійсно червонопрапорні такі об'єднання, тому вони були теж нагороджені окремо. От, і тому дійсно нам є чим пишатися. Ну і згідно того, що ну, 15 років тому, звичайно, що і в країні відбувалися якісь певні зміни, ну і тому з'явилася така концепція, що треба все ж таки зручніше об'єднати і повітряні сили, авіацію з протиповітряною обороною. Тобто ага. ці два от об'єднання були об'єднані в одне військове формування, і так з'явилось повітряне командування «Південь». Тобто, власне, були засновані повітряні сили Збройних сил України. От саме. І вони були розділені по регіонам, я так розумію. Так, так, так. Тобто, у нас концепція така, що, в, ну, як воно і було раніше. Тобто, що в повітряне командування «Захід», яке базується у Львові, там об'єднує усі західні області країни, повітряне командування «Центр», яке базується в місті ага. Васильків, і воно включає себе військове в формування, які дислоковані в північних областях України. Повітряне командування «Схід», яке в штаб якого базується в місті Дніпро, і, звичайно, воно там в об'єднує усі формування, які знаходяться у східних областях. Uh-huh.
України. Ну і ми, це місто Одеса, да, допитне это... командування Південь, якого... За що відповідають, які границі? Ну, тобто, весь Південь України, починаючи від Бесарабії, від Ізмаїлу, ага. От, і до Маріуполя. Тобто весь від крайньої там точки на заході України, тобто можна вважати це в Рані Ізмаїл, і на сході країни це Маріуполь, Мелітополь, тобто там базуються також наші підрозділи. Ну і до 14-го року відповідно командування Південь входило ще й формування, які базувалися в Криму. Звичайно, зараз після анексії Криму тепер ми базуємося в Одеській, Миколаївській, Херсонській, в Черкаській, Запорізькій областях і частково в Донецькій. Тобто, от, якщо глянути на карту України, то ми все, що от в південний фасад нашої країни, це за охорону повітряного простору відповідає наше повітряне командування Південь. Представлено сейчас вот ваши ребята на востоке страны, вот в зоне боевых действий. Так, Юля, звичайно, що як і велике військове угрупування, тобто в об'єднані сили, звичайно, вони потребують в підтримки з повітря. І є необхідність контролювати повітряний простір саме от для охорони і військових формувань, для охорони важливих промислових об'єктів, які розташовані на сході. Тому в повітряні сили вони, звичайно, проходять службу в зоні операції об'єднаних сил. Тобто вони там не постійно знаходяться, у нас є існує така вахтовий пункт, тобто ротація, да, і постійно наші підрозділи і в Одеської зенітної ракетної бригади, і Херсонської, і Первомайської, на вони постійно там одна змінює іншу, і вздовж усієї лінії розмежування сторін знаходяться підрозділи протиповітряної оборони. Ну і звичайно ж авіація базується на аеродромах трохи подалі від лінії розмежування, але все одне, тобто вона знаходиться в постійній бойовій готовності і забезпечує безпеку повітряного простору і контроль за повітряним простором в районі проведення операції об'єднаних сил на всьому сході України. А скільки ребят от представлено зараз, служить там, вірніше, ну, примерно? Може, приблизно постійно знаходиться близько 2000 наших військовослужбовців. Ну і звичайно, що під час бойових дій, звичайно, буває так, що і буває втрати, сили, да. Тому можу сказати, що окрім того, наші солдати та офіцери, вони служать, підтримуючи інші види Збройних сил, вони проходять службу в десантно-штурмових військах, в сухопутних військах. Тобто для підсилення. І звичайно, що більшість втрат останнього часу саме от, це бійці, які проходять службу от в цих формуваннях, де вони підсилюють десантно-штурмові війська та сухопутні війська. Можна сказати, що лише за останній рік загинуло 10 військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України. Тобто на сьогоднішній день, незважаючи на те, що авіація вона не приймає активну участь в операції об'єднаних сил, тим не менше, тільки за цей рік ми втратили 10 наших побратимів, які загинули, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність нашої країни на сході. От. Ну і ще хочу нагадати, що вдвоє льотчиків, це Майборода і Могилка, вони отримали посмертне звання Герої України, саме да, от на сході України. Да, сказали вначале, да, що ізначально служили Герої Совєтського Союзу. Так, да, ну і продовжуючи такі сложну традицію. А зараз вже є нові герої, які, к сожалению, своєю життю. Да, тому в наші повітряні сили, вони хочу ще нагадати, що вони несуть бойове чергування не тільки на сході України. Тобто сама специфіка повітряних сил, вона передбачає те, що наші військовослужбовці і навіть далеко від лінії розмежування сторін, далеко від місця проведення бойових дій,
вони проходять в несуть саме бойове чергування по охороні повітряного простору на всьому півдні України. Ага. Тобто граніці, да, кожного Турці, дня ті ж самі щонайменше 1500 наших військовослужбовців заступають на бойове чергування. Тобто вони контролюють повітряний простір, слідкують за усіма літаками, які пересуваються на півдні України. Звичайно, що так само несуть служби. Тобто усі зараз хочу нагадати, що три головні такі от компоненти повітряних сил сьогоднішні — це радіотехнічні війська, це тобто наші очі, це які от контролюють повітряний простор, які слідкують, да, за допомогою своїх локаторів та інших там засобів за обстановкою в повітряною. Зенітні ракетні війська, ті, які обладнані там сучасними засобами ураження противника з повітря, вони також дають бойове чергування. Ну і звичайна авіація так само на аеродромах чергують чергові ланки винищувачів, які так само в будь-якій мить готові до того, щоб переховити будь-які порушники повітряного простору. От якраз у мене слідуючий вопрос по поводу, ви сказали, винищувачів. Наскільки взагалі зараз армія обеспечена технікою бойовою? Потому що я знаю, що какое-то время назад, там, те же там 15 років назад, це було доволі печальне таке вот... Ну, зрелище, ну, да, так, ситуация, да, была. Да. Сейчас же вот в прошлом году, насколько вот я читала, вот, готовясь к нашему эфиру, я увидела, что были закуплены и новые машины боевые, и американцы должны что-то были нам передать, там каких-то 30 боевых самолетов. Вот что получает из этого, скажем так, наше? Дивлю, звичайно, да. Тобто можна згадати, що до 2014 року наші Збройні Сили перебували дійсно, ну так м'яко кажучи, в такому занедбаному стані. Тобто, якщо ми там пам'ятаємо, що у нас спочатку в незалежності України там зникло Чорноморське пароплавство, ну то те, що ми бачили. А насправді наша армія туди, в Україна, вона після розпаду Радянського Союзу, вона отримала дуже величезне військове угрупування, в якому була дійсно і велика кількість військовослужбовців, і величезна кількість техніки. Uh-huh. Тобто на той період вона була четвертою армією в світі, після китайської, російської, американської. Ну, це по кількості, по качеству. Звичайно, що і проблема в тому, що, звичайно, щоб розпродавали кораблі, так само розпродавали і військову техніку. І на період початку збройних дій на сході України з'ясувалося, що у нас не так вже й багато і чого залишилось. От, і тоді ми вимушені були якось там відповідати на агресію, якось щось робити для того, щоб відновити боєздатність наших збройних сил. Ну, реально просити помощі, да, у других, ну, виходить, тому що самі ми не справлялися вже. Ну, все ж таки, більшою мірою ми своїми силами вдалося там якось владнати ситуацію, тому що наш військово-промисловий комплекс був вимушений проводити ремонт, тобто з'явилися гроші. Тобто, як кажуть, не було би щастя, да, нещастя допомогло, да, так, і тому якщо почалася війна, звичайно, тоді керівництво чинного керівництва звернуло увагу на те, що треба щось робити. І тому наш військово-промисловий корпус переорієнтувався на те, щоб більш якісно ремонтувати ту техніку, яка в нас є. Ну, що дійсно приховувати? Можна сказати так, що в наших повітряних силах та в наших системі протиповітряної оборони немає жодної одиниці техніки, яка б з'явилася після 91-го року, тобто після розпаду Радянського Союзу. Тобто все, що у нас на сьогодні є, це все, що залишилось ще з радянських часів. Uh-huh. Дійсно. Тобто це факт. Єдине, що радіотехнічні війська у нас все ж таки вони отримують техніку вже сучасного українського виробництва, а усе інше – це те, що ми отримали от на той період, тобто 28 років тому і ще більше. От, звичайно, треба було якось щось робити, і звичайно, що наші літаки, і наші ракетні комплекси, вони потребували модернізації. Ну і можна сказати, що за той період з 14-го і до цього моменту вдавалося, і навіть зараз цей процес вже такий системний. Ага. І
Цілком наші літаки і наші ракетні комплекси вони знаходяться в нормальному стані. Тобто вони бойової готовності. В нормальній бойовій готовності, тому що ну, в ракети вони дійсно це ж 28 років, що вона навіть нова, що вона отримав Денису першого року. Наші оборонні підприємства вони зробили. Перейшли на дослідження, як в якому стані перебувають ці ракети. От. І навіть наші навчання, от стріби бойові, які ще почалися на нашому полігоні Горлицький кут, ага. Вони носять назву контрольно-льотні випробування. Тобто ці ракети, вони проходять регламентні роботи, і науковці з'ясовують, наскільки вони придатні до бойового використання. Ага. От. І після от того, як вони наладили цей процес, тобто з'ясували, що дійсно вони пригодні для того, щоб застосовуватися для несення бойового чергування. Так само і літаки. Тому що проблема в тому, що будь-які запасні частини треба було якось знаходити, звичайно, або в Росії, або через Білорусь, або через Китай якимось чином. Ну і наша промисловість, вони все ж таки от, зробила так, що ми не залежимо. Ну, зіскали резерви, майже повністю не залежимо від постачання від Росії. От. Ну і звичайно, що найближчим часом наші повітряні сили все ж таки будуть реформуватися більш ретельно, тому що треба все ж таки оновлювати і парк літаків, бо дійсно треба щось знаходити. Ну і вже роботи в цьому напрямку вже ведуться. Тобто у нас залишилося ще з радянських часів це славетне конструкторське бюро Антонова. Да. От. І, тобто вони випускають військово-транспортні літаки і дуже літаки відповідають усім міжнародним стандартам, які от постійно приймають. Ну так, пользуються спросом, да, звісно. Так, і тому найближчим часом вже військово-транспортні нові літаки, вони прийдуть в наші повітряні сили. Ну і так само треба буде також поповнити парки усіх інших, там, тобто і бомбардувальників, і винищувачів. Звичайно, що керівництво країни вона знає, що є така проблема, і я думаю, що зараз, коли буде у нас вже ж новий уряд, вони також якось там будуть перейматися цим питанням і найближчим часом якось вирішувати, що ж, як ми далі будемо реформувати саме повітряні сили, тому що це найбільш технологічний і найбільш складний вид Збройних сил України. От, звичайно, що і в техніка вона дуже складна, дуже коштовна. Ну, звичайно, що підготовка особового складу також вона значно складніша. Откуда приходять ребята от, з воєнно-воздушної сили? Приходять ребята. Де їх готовлять от зараз? У нас в Україні зараз базовий і єдиний в Україні військовий навчальний заклад – це Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. І він готує фахівців усіх видів авіації. Тобто і для гелікоптерів, для авіації, сухопутних військ. І для пілотів і винищувачів, транспортних літаків, готує фахівців радіотехнічних військ, фахівців зенітно-ракетних військ. Тобто всі потреби сучасних повітряних сил Збройних сил України задовольняє. Да? Да. Тобто там же ж дуже потужна наукова база, тобто там зібрані справжні фахівці, майстри своєї справи, тобто викладачі, вони велика кількість з них має в досвід, в бойовий досвід в участі з радянських часів, і бойовий досвід участі в АТО та в операції Об'єднаних сил. Тобто в Харківський університет повітряних сил це один з не тільки в скільки він один, звичайно, він у нас кращий в Україні, та ще й в з найкращих вузів взагалі в світі. От, тому за своїм потенціалом, як тут відзначають навіть закордонні фахівці, які постійно там якось відвідують наш вустами, вони відмічають, що дійсно да, Україна зберігла свою навчальну базу, і тому можна сказати, що майбутнє наших повітряних сил стосовно підготовки льотчиків, вона у нас тут поставлена як треба, і звичайно, ну, що слава Богу, часом у нас не буде такі проблеми, що у нас не буде вистачати льотчиків. Ну, я хочу додати те, що все ж таки в усі часи в будь-якій країні, звичайно, служба в повітряних силах, вона вважалася
одної з найпрестижніших. Ну, елітною такою, да, тобто, льотчики. Тобто еліта, да, звичайно, наші льотчики, це дійсно еліта, ну і фахівці повітряних сил, це еліта Збройних сил. Тому у нас все одно залишається величезний конкурс, і, звичайно, що найкращі абітурієнти, вони становляться курсантами, і потім офіцерами повітряних сил. І можна сказати, що стосовно підготовки особового складу, у нас все йде нормально. Ну, а з технікою, так що будемо щось вирішувати, я думаю, що найближчим часом це питання у нас також буде вирішено. Ну, от з цим розібрались, з технікою, а от проблема, наскільки я знаю, була раніше і зараз залишається, це з налічаєм аеродромів. Да? І от зараз в Одесі на протяжені вже останнього року громкое такое дело, это застройщики покусились, да, на часть школьного, да, аэродрома, и постоянно идут суды, и вот буквально на этой неделе тоже были очередные заседания. Что вот вы можете сказать, об, если, да, есть ли какой-то шанс, что все-таки вернется вам? Звичайно ж є, і, ну, як ж, повернеться. Тобто вона зараз належить нам, і я вважаю, що нікуди вона не дінеться, незважаючи на будь-які рішення судів, тому що... Просто видя то, що відбувається вокруг, да, як на місці бувших воєнних частей строються новострої, і, звісно, у одеситів не зовсім такое, не зовсім така уверенность, да, є, мені здається. Да, да. Ну, тим не менше, все ж таки, у всьому є край, можна сказати, що, ну, дійсно, там територія військових частин забудовується, да. Є таке, тобто скорочуються всі військові частини, відбувається такий процес. Але все ж таки, поки що в країні йде війна, по-перше. От, і звичайно, от, да, що такі дії, вони, м'яко кажучи, викликають таким подив. Як це так? Тобто можна згадати, що ми наслідки оцього реформування, так би кажучи, в лапках, то в Збройних сил України, які відбувалися в 90-ті, на початку 2000-х років, вони сводилися до того, що знищувалися і розформовувалися військові частини, так само і військові аеродроми. Тобто, ну, в Болграді, от Болград, да, Арциз, да, Раухавка, ну, тобто, ще, в Одесі, ще, да, ще. І в Україні взагалі було близько 200 таких аеродромів, і зараз, тобто, в різних відомств. Зараз залишилось дуже небагато, ну, навіть враховуючи в те, що там більшість з них експлуатуються цивільними, залишилось небагато, але все ж таки цей процес вже зараз Збройні сили України повернули аеродром в Арцизі, тобто зараз він буде відбуватися. Так само аеродром в Буєлику, стосовно Болграду, я так думаю, що також він буде повернений в власність Збройних сил України. Єдина проблема, що за цей час вони майже там нічого не залишилось навіть. Ні, морально встріли, їх розтащили. Ну, все одно треба відновлювати, да, добре, що повернули. Що стосується аеродрому на Школьному, то на сьогоднішній день це єдиний аеродром, який належить військовим повітряним силам, який придатний для того, щоб приймати будь-які літаки. Тобто, звичайно, що ми там знаходимось поруч з аеропортом, да, одеським, але все ж таки у них окрема своя полоса, а у нас окрема своя. Тобто, це єдине, що залишилось на півдні України, от поблизу в кордонів там з Придністров'ям, звідки може там якось доходити якась там загроза. От, і тому, звичайно, що це важливий стратегічний об'єкт, і, звичайно, що усі про це знають. Єдине, що забудовники... Кроме строїтелів, почему да, це ну, наше? Будівельники, вони навіть не переймаються цим питанням. Звичайно, що да, ми там знаємо, що є такий там проєкт забудови 98 гектарів, тобто будувати там цілий мікрорайон там з усіма там інфраструктурою. Єдина проблема, що навіть на мапах сучасних там розвитку міста там можна побачити, що там територія, там де розташовується у нас стоянка наших літаків, вона буде знаходитися між будинками. Тобто там вже ж стосовно здорового глузду цього проєкту якось. Якщо добре, що у вас там під домом там і цей проєкт був прийнятий, да, прийнятий, і можна побачити і так, що да, ну я покажу. Тобто навіть от якщо ми там включимо Google Map або інші там ресурси, тобто в них там вже показано, що територія можливо буде якось розбудовуватися, і показано, що стоянка літаків, тобто у вас тут Франція, якщо ви там прокидаєтесь, будуть там стартувати гелікоптери, там літаки будуть вирулювати проміж домами, виходити на руліжну смужку, потім на зльотну. Ну, квартири можна здавати шпіонам, ну, звичайно, наприклад. Да, так, тобто хороший. Сама, да, як задум ці викликає там дійсно подив, да, і можна сказати, що
дійсно там суди приймають рішення, що буде забудовуватися територія. Можу сказати так, що ми, на щастя, не підпорядковані ніяким там судам, там іншим там яким інстанціям, які подібні як це назвати, рішення приймають. Вот. І тому у нас є директива така, що поки цей аеродром потрібен нашим Збройним силам, звичайно, що наші повітряні сили будуть там продовжувати нести служби і аж ніяк не будуть виконувати подібне рішення. Тому що, пам'ятаєте, історія з цим парканом на школьному аеродромі? Да, тобто там наша військова прокуратура навіть там порушила справу до того бійця там патрульної служби та командира частини, тому чому вони не заважали цим там забудовникам. От, саме так, тому наші підрозділи охорони проходять постійні тренування, відпрацьовують будь-які випадки, якщо там приїдуть якісь будівельники та все інше. Тобто це вже буде там уже так серйозна протидія. Да? І можу сказати, що ж ніяким чином наші збройні сили і наше повітряне командування Південь не віддасть аеродром, так що незважаючи на будь-які рішення, тому що все ж таки здоровий глузд, я думаю, що переможе. Тому що ну, навіть звичайно, що ми знаємо, що у нас там є там певні вороги там на сході, і тож вважати, що у нас ще й вороги, які внутрі, там наш, да, що і все, в нашій країні, які нібито ну, як вони там вважають, вони представляють інтереси нашої держави там, і саме цей от в викликає сумніви, да, на кого працюють ці люди. Да. Тому, звичайно, що можу запевнити і одеситів, і взагалі там всю спільноту нашу українську, що військовий аеродром да, залишиться військовим. Да, і я думаю, що у нас в нашому місті є багато місць, де можна там будувати цілі мікрорайони, там навіть воно назвиться, от така велика мапа, вон там десь, вон там Своївський район, а там, от, бачите, там, да, і трохи далі, вон там, щоб багато де можна розташувати все це. І тому, звичайно, що люди, які приймали це рішення, дійсно, особливо зараз. Ну, добре, що до 2014 року ніхто особливо не звертав увагу, там, як там діляться землі колишнього Міністерства оборони на той час. Ну, зараз я вважаю, що це взагалі неможливо. Ви сказали, що у вас є на школьному аеродромі віддільна своя виділена полоса посадочна. Ми знаємо, що идет ремонт взлетки Одесского аэропорта, она была в неудовлетворительном состоянии. Вот взлетная полоса ваша, насколько она удовлетворительна, и будете ли вы ее как-то модернизировать, усовершенствовать? Да. Нужно ли это, и будет ли что-то проходить? Звичайно, да. Вона вже ж модернізується, і вона буде обладнана сучасною системою навігації та посадки. Там, то есть эти работы идут параллельно сейчас? Или звичайно, да. Тобто вона, це буде система, яка система освітлення, тому щоб літаки могли здійснювати посадку там вдень, вночі, при будь-яких там погодних умовах. Тому все це у нас там підготовлено і думаю, що найближчим часом так взагалі, якщо вважаю так, якщо в країні щось розвивається та реформується, це стосується усіх галузей, там, тобто і економіки, там теж і правоохоронних систем. Все зв'язано. Да, звичайно, якщо от цей процес розпочнеться там і взагалі в країні, так само він буде стосуватися і в наших збройних сил. Звичайно, і тоді ми розпочнемо в повноцінне обладнання нашого військового аеродрому, тому що зараз ну, хочу зазначити, що полоса це вона ґрунтова. Звичайно, що там вона навіть не бетонна, вона певним чином там укріплена, а все ж таки от, єдине, що вона ґрунтова. Да. Тому, звичайно, що може виникнути потреба в тому, щоб її обладнати саме як тут. Покриттям? Да, звичайно, так. Да. Ну, тому що при різних погодних умовах, виходить, її не так, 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 да. Тому що навіть те, що в нашому в Одеському аеропорту, нарешті це вже ж почали от роботи по заміні там ж старого покриття і встановленню будівництва нової полоси. Так саме, її вже саме достроїли. Тому, да, тому що це дуже все коштовно. Це дуже ж, якщо це заробити правильно, то це дуже коштує багато грошей. Ну, да. От, звичайно, думаю, що і в майбутньому звичайно, збройні сили також будуть отримувати нормальне фінансування, будуть мати там нормальний бюджет. І, звичайно, цю полосу ми вже ж владнаємо таким чином, що
вона вже буде виглядати як треба. Ну і звичайно, що в сусідство з цивільним аеропортом, звичайно, от як-то ну зараз ми знаємо, що не дуже багато рейсів виконує наш аеропорт. А якщо у нас буде країна там розвиватися, туризм буде розвиватися, да, літаків буде значно більше. І тому дійсно, що все одно військові повинні мати, як в будь-якій країні, свої власні аеродроми. От, і тому я думаю, що цей аеродром залишиться за нами, і звичайно, ми будемо його там як-то розбудовувати і приводити його в належний стан, який буде відповідати міжнародним стандартам. Ну, будемо сподіватися, що все буде у нас хорошо. Так, в принципі, я впевнений, що так воно і буде. У нас время вже так швидко пролетіло, і в принципі, я думаю, що ви можете поздравить всех своих, может быть, коллег, одесситов и вообще всех, кто нас смотрит с этим праздником. Так, да. Тому вітаю усіх одеситів, усіх їх побратимів, військовослужбовців повітряних сил, Збройних сил України, повітряного командування «Південь», членів їхніх родин. Вітаю вас зі святом і бажаю вам щастя, здоров'я, миру в сім'ї. І саме головне – це миру над нашою батьківщиною. Я тоже присоединяюсь ко всем поздравлениям, пожеланиям. Ну и прежде всего хочется пожелать мирного неба и вам поменьше вот каких-то экстремальных ситуаций, боевых ситуаций. И вот в честь унести звание свое элиты военных наших сил. С вами были Юлия Сущенко, Владимир Крыжановский. Всем хорошего дня, хороших выходных. Смотрите нас и читайте.